Близько півночі, 11 квітня, у повітряний простір України ворог запустив кілька груп ударних БПЛА типу «Шахет». 40 так званих мопедів стартували із районів Приморсько-Ахтарськ, територія РФ, і мису Чауда, Крим. Нашим воїнам вдалося ліквідувати 39 дронів. Поки наше ППО їх знищували, з литовища Оленя в Мурманській області піднялися у небо 9 бортів Ту-95, які випустили 3 хвилі ракет. Більшість із них були спрямовані на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури, зокрема в районі Стрия на Львівщині. У «Нафтогазі» повідомили, що було атаковано 2 підземні сховища газу України. Також зафіксовано враження головного корпусу Добротвірської ТЕС в Червоноградському районі. Сховища продовжують працювати. Наразі фахівці займаються ліквідацією наслідків обстрілу. На щастя, співробітники не постраждали. Ще 2 ракети вдалося знищити в Запорізькій області. Утім, було зафіксовано влучання у трансформаторну станцію, повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під час масованої ракетної атаки о 5 ранку ворог спрямував по нашій області керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. Деталі ще з'ясовуються, інформація про постраждалих не надходила. Ніяк не залишають у спокої кілька діб поспіль вороги і Одещину. Після падіння уламків БПЛА в Одеському районі було пошкоджено неробочий трансформатор на території однієї з електропідстанцій. На другому об'єкті пошкоджено відкритий розподільчий пристрій. Тривога в Одесі тривала 7 годин 36 хвилин. Це одна із найдовших за весь час. Увечері над Одесою та областю збили 7 шахедів. Уламки впали на території енергооб'єкта, через що там була пожежа. Наразі відключень світла немає. А от Київщина досі у вогні після нічної атаки. Загарбники повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію на Київщині, заявив голова наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота. Ця ТЕС живить Київську, Черкаську та Житомирську області. Дорогу Обухів-Українку тимчасово перекрито. Трипільська ТЕС, нагадаємо, знаходиться в районі Українки. Відео оперативно опублікували найбільші російські ЗМІ та телеграм-канали. Голова міськради Українки закликав жителів зачинити вікна в оселях і зробити запаси води через шкідливі речовини, які утворились внаслідок горіння в повітрі. Але найбільше дісталося цієї ночі Харківщині. Терористи запустили по регіону більше 10 балістичних ракет. Попередньо є 2 прильоти у самому Харкові з влучанням у трансформатор місцевої ТЕС і по території ТЕС у СМТ СХАР Чугуївського району. На місцях ліквідації наслідків працює понад 200 рятувальників і сотня слідчих, криміналістів та вибухотехніків. Метро в Харкові поки не працює. Без світла залишається 200 тисяч абонентів. На щастя, за оперативними даними, минулося без загиблих та потерпілих. Загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу. Із них 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 6 аеробалістичних ракет Х-47, М-2 «Кинжал», 12 зенітно-керованих ракет С-300 та 4 керовані авіаційні ракети Х-59. У результаті протиповітряного бою знищено 57 повітряних цілей.